Були дуже сильні обстріли. От, ми закріпилися, всі готові прийняти перші бої. Зайняли сектор. З собою я взяв свою бойову подругу. От, ми разом були на позиціях. Ми повинні були ховатись від обстрілів, і вона вбігла. Хлопці вночі, дивлячись в тепловізор на сторону ворога, побачили рух. Оказалось, собачка біжала в сторону позиції ворога, забіжала в посадку. І там спрацювала сигнальна ракета, потім вибух. Ну, всі подумали, що собачка загинула. В мене теж був такий настрій, дуже пригнічений, хвилювався. Не було можливості її поїхати там пошукати, вийти з позиції. Хлопці по радіостанції передають, що рух зі сторони посадки в нашу сторону. Це вона біжала і якраз прибігла до нас на позиції. Я знав, що вона мене знайде. Я відчував це. Пройшовши всі мінні поля, вона повернулася до мене. Було дуже радісне хвилювання, що ми продовжуємо свій бойовий шлях разом. Після нашої перемоги ми обов'язково з нею поїдемо в Ялту, в Крим поїдемо, от, будемо купатися в Чорному морі.